Космолот, готуймо перемогу. Подумала, що коли вона настане, та перемога, а вона настане вже дуже-дуже скоро, як ви розумієте, то там на Росії можуть не відразу то помітити. Ну, тому що їм банально немає коли. Ну, дивіться, вчора федеральне собрання, сьогодні Лужники, потім 24-го річниця гибелі їхніх мальчиків, 23-го у них там теж якесь свято, не пам'ятаю, там якесь 23 лютого, щось там, февраля, 23 февраля, щось в них було. В лютому у нас ніяких свят не було, а у них, по-моєму, 23 февраля якесь свято таке назначається. Так от, їм просто банально немає коли подивитися, знаєте, на календар і зрозуміти, що росіянці давним-давно програли. Тому що, ну, ви ж розумієте, треба вийти з запоя, знову війти в запой, то дуже сложно вся ця історія. Ну і відповідно, що Лужники, другий день святкування федерального собрання, чи підготовка до 23 лютого, чи підготовка до річниці гибелі їхніх мальчиків. Не знаю, до чого вони сьогодні готувалися, але тим не менше, сьогодні зібралися в Лужниках. Ця масовочка, я вам скажу, це театральне шоу. За нього пообіцяли заплатити аж по 500 фублій на одиницю. Минулого року, до речі, здається, платили більше, там щось 1500 фублів, здається, а цього року тільки 500, бачите, а Путін каже, економіка росте. Куди ж вона росте, якщо вона знижується? І все це, як ви розумієте, просто театральне постановочне дійство, необхідне для того, щоб продемонструвати підтримку і навіть не знаю кому. Продемонструвати підтримку російського суспільства війни для Путіна чи для Заходу. Захід на то навряд чи буде дивитися, а скоріше за все для того, щоб Путін повірив в те, що він робить правильно. Хоча, знову ж таки, не факт, що Путін то бачив. І я поясню, чому я так кажу. Але спочатку про театральне дійство. Чому кажу театральне дійство? Тому що і на нього масовку не набрали. Ну, Лужники, вони великі, я вам скажу, тому місць багато, але охочих туди потрапити за 500 фублів було не так багато. І завдяки тому, що у них отакі от кольорові сидіння, оці кольорові місця, не зразу було помітно, що вони напівпусті, напівпорожні. А тепер, от якщо подивитися на ці самі світлини, можна зрозуміти, що вони, в принципі, одиниць можна визначити лише по чорному одягу. А якщо подивитися на трибуни, якщо збільшити їх, то можна зрозуміти, що вони, в принципі, якби пустують. Ну, тому що на 500 фублій не всі, знаєте, охочі йти туди махати прапорцями. До речі, прапорці цього року не треба було з собою брати, витрачати на то гроші, тому що прапорці були вставлені прямо вже в сидіння, і, відповідно, вони там вже чекали на охочих ними помахати, там видно також, якщо я знову-таки приблизю, ви зрозумієте, що от вони там красивенько стоять. Тому складується, знову ж таки, така думка, або ж на перший погляд здається, що там хтось сидить, бо прапорці-то є, вони-то, вітер їх колихає, там, і, відповідно, воно потихеньку, знаєте, грає свою роль. Масовка грає свою роль, навіть якщо її там немає. Не знаю, чи приклеєні по 500 фублів на кожному місці, де мав би сидіти чоловічок, чи роздавали їх отак от просто з рук в руки, але нам то, власне, і не цікаво. Окрім того, що 500 фублів роздавали, я вам скажу, що там ще можна було послухати, значить, артистів. Ну, принаймні, вони себе такими вважають. Насправді, вони давно перестали бути артистами, вони більше стали схожими на пропагандистів. І що ж вони там, хто там був? Із ізвісних. Філіп Кіркоров, куди без нього? Мені цікаво, йому статтю за пропаганду ЛГБТ скоро пришиють чи ні? Просто цікаво. Стас Михайлов, куди без нього? Поліна Гагаріна, ну, звісно. Григорій Лепс, куди же? Газманов, знову ж таки, красавчик, прийшов, заспівав за родину, за Росію, свободу до кінця. Щоправда, прийшов Газманов чогось в дуже дорогій курці, але показуватись народу в цій дорогій курці не став, а заклеїв назву цієї самої куртки, ну, тому що, якщо отак от на неї глянути, то значить, простий люд, який прийшов за 500 фублій помахати прапорцями, дуже сильно буде скаржитися і дуже буде внутрішньо возмущен, що на комусь в цей момент куртка бренду, який вийшов з території Росії, ні ісконно русське названня Прада, і 340 тисяч фублій вона коштує, тому Газманов, щоб лишній раз не драконить погляд обичного русского чоловіка, взяв і не вигадав нічого краще, як просто заклеїти назву цієї самої куртки.
А чого не зрізав? Цікаво. Там же можна було, по ідеї, воно ж ну, таке резиновеньке, пластикове, тому можна було, певно, його акуратненько так від курточки відрізати, і ніхто би і не здогадався, що це за куртка. Але ні, хоче ходити таки в куртці Прада і розуміє, що на один раз можна і заклеїти. Я сподіваюся, хоч отечественною ізолентою він це зробив. Ну, хоч щось має бути отечественного на Газманові в цей самий момент. Ну, я так, в принципі, думаю. Так от, 500 фублей пообіцяли, і в мене питання, звісно, до бункерного, тому що питання в тому, а чи заплатять йому. І я скажу, чому у мене таке питання, тому що питання, хто із Путіних сьогодні виступав. Тому що, як говорять експерти, той, якого ми звикли кликати бункерним, він же настоящий Путін, сьогодні участі у цьому шоу не брав. І навіть у цьому шоу не брав участі той, хто брав участі вчора на федеральному собранні. Але і вчора, і сьогодні це був не Путін. І вчора, і сьогодні це були два різних двійники Путіни. Ну, ми розуміємо, що тут питання не в тому, що він вчора трошечки підвипивав і сьогодні підпух. Ну, навряд чи. Та це так можливо було би. А питання в тому, що це дві абсолютно різних одиниці, тому що ну, не людина геть зовсім перед нами. Так от, вчора на федеральному собранні той, який виступав дві години, почав хекати за 10 хвилин після виступу. А цей сьогодні виступав 20 хвилин, і ви знаєте, навіть жодного кхе-кхе не було. І виступав він, я вам хочу сказати, сьогодні на свіжому повітрі, в Лужниках, де прохолодно, де морозець, і жодного тобі кхе-кхе. Ну, я не знаю, чи то якісь чудодійственні таблетки підвезли, чи то горлишка ізлічилась, але щось сьогодні таки сталося, або ж просто це, знову-таки, не справжній Путін. Ну, і чому кажу, що це не бункерний, тому що, за словами фізіогномістів, які спостерігають за справжнім Путіним вже дуже і дуже довго, то вони говорять про те, що бункерного ми в останнє бачили, коли перед ним звітував Шойгу. От по тому самому моменту, коли він вчепився рукою у стіл, ми його всі пам'ятаємо. Щоправда, правою рукою. Я показала лівою, а він вчепився правою рукою. Ми пам'ятаємо, що в нього проблеми з правою рукою. Цей сьогодні, ми бачимо, прекрасно тримає мікрофон в правій руці, тобто геть точно, абсолютно, 100% це не справжній Путін. В этом смысле сегодня при защите наших интересов, при защите наших людей, при защите нашей культуры, языка, территорий, все, весь наш народ является сегодня защитником Отечества. Низкий всем поклон. Поздравляю вас с наступающим праздником, Днем защитника Отечества! А мені подобається, знаєте, як він відходить назад і повертається до когось і каже: нормально? Ну, типа, правильно все сказав? Красавчик? Ну, підтримайте мене, скажіть щось, що я нормально сказав це. Ну, ви уявляєте, якби справжній бункерний вимагав, щоб хтось його похвалив і сказав: да-да-да, ти класний. Ну, я думаю, що там з самооцінкою все нормально. А тут, бачите, щось таке пішло не туди і не так. Тим не менше, людішкам подобається, людішки прапорцями махають, гроші відпрацьовують. Попросив, звісно, три рази сказати «ура», але почули ми тільки одне «ува», яке там, ну, тому що треба напрягатися, ви ж розумієте, а 500 фублі – це не та ціна, за яку руський народець готовий напрягатися. Ну і що ще сказав? Вітаю, каже, з 23 февраля. От, я ж казала, що у них якесь свято було 23 февраля, тому що 23 лютого ніякого свята немає. А от 23 февраля якесь було. І от, відповідно, каже, з наступаючим. Я подумала, а чого б то завтра не провести от це от все мероприятие? Ну, хто йому завтра заважав привітати всіх з 23 февраля? А чого сьогодні? Це ж не Новий рік, що тобі треба святкувати цей день в компанії своїх рідних, і ти не можеш от, да, там, записати, вийти з відеозверненням в прямому ефірі. Тому тобі треба відеозвернення записати раніше, тому тобі треба оті медальки роздати трошечки раніше, ну, щоб от ці одиниці, які ще временно живі, встигли доїхати до своїх сімей, і щоб там вже вони змогли, значить, якось поспілкуватися зі своїми
ну, рідними і близькими я не можу їх назвати, зі своєю сім'єю, ладно, хай буде так. 23-го, я думаю, в принципі, можна було б нормально то все провести, але чомусь ні. Поспішив сьогодні. Може, переживає, що до завтра не доживе? Таке теж можливо. Але я сподіваюся, що не доживуть тоді всі двійники Путіна. І той, який виступав вчора на федеральному собранні, і той, який виступає сьогодні в Лужниках. Привіт тобі, величний народ, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, я ведуча 24-го каналу, і я тут для того, щоб запросити вас куди? Правильно, на мій телеграм-канал. Бо там ми робимо що? Бо там ми з вами обговорюємо продукти життєдіяльності росіянців, ну і відповідно обговорюємо найгарячіші новини, які відомі або ще мало відомі, от там ми з вами якраз про то все і поговоримо. Для того, щоб знайти мій телеграм-канал, потрібно перейти або за підказкою, або шукайте в описі до цього самого відео. Там ми зустрінемось. Па-па!